Твоє Сина Небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Ми прославляємо славу Твого, Вітрійця, Смитівця, Тату, Господа. Прекрасно, тікаюся, прохрамбаєте Бог, Святе, Святе, Кум екс, промисловом, дієвс, Сіонце. І перетівати на саме Хресен, Грусен, Баєте, Зайці. Тату, Рамані, Ісісом, Євлятори, Альбурави, Тату, Рамані, Фіон, Фас, Кардому, Верену, Фас, Кардому, Сам, екзорцизм. Це латинське слово. Ізганяння бісу. А як відрізнити одержимих від психічно хворих? Ну, психічно хворих, вони можуть мати не раз дитинство таке все. Заторможення розуму і буває так, що якісь емоції такі. А безсновидці то мають зверський взгляд, сумасшедша сила. І кажуть нараз правду. Кажуть людині то, що людина не може знати, психічно не може знати. Кажуть, що наприклад, там перестане займатися сексом і так далі. Такі речі. І постійно роді людина не може знати. Тому що це говорить дух. І такі речі говорить, що на правду, що, допустим, якщо священник екзорцист прийде в гріхові, то він може сміятися над ним. Це і такі вещи розказуєш, будь здоров.
від яких недуг можна зцілитися молитвою? Різні. Різні, наприклад, епілепсія до 3 місяців, до 3 тижнів. Росинський роз до 4 місяці. І так далі. Чи можна зцілити людину за один сеанс? Буває. То сеанса ні. Сі. Знаєш, як сі? Сі так. Анс проти. Знаєш, тут не треба. Анс. Що воно це? Анс. Це власне ці латинські слова. Антихрист. А як правильно назвати? Ну, за одну молитву. За одну молитву. Потім той сеанс, то у нас має своє коріння. І він там різні, навіть такі речі, слова є, що значить багато слів. Дивіться, на домах малюю, да, круг і А. Круг – то Вселенна. От, і А. Антихрист. Що це весь, вся Вселенна належить йому. Антихрист. Чи був найскладніший випадок у вашій практиці? Було дуже. Не. Колись в мене у Могилєво-Подільську була жінка з Москви. Приїхала своїм сином і невісткою. І мені було десь до 130 кілограмів, така поболі повно. І я там молився над одною біснувати, куди вже їй стало набагато легше. І я тоді проводив рекорекції для алкоголіків, тому десь так, приблизно до 400 людей. І так багато тих людей з'їхалося, і ця сім'я з Москви приїхала. Я там, значить, казав їй, що, слухай, Анна, ти не йди на молитву, щоб не було маніфестації, щоб люди там спокійно себе вели. А вона каже, отець мені, слава Богу, легше. Я би просила, щоб я постояла там, бо була на молитву. Я кажу, добре, тільки тримайся, тримайся. Не. І вона, значить, так клякнула коло мене недалеко. Я молився, молився, і туди так, моментально кинула таку рукою, мене піймала на гору. Смашача сила, що жінка не має такої сили. Ну і так можна сказати, що може задушити навіть. Звір дивиться його очима, як звір. І я туди швидко звернувся до Матері Божої. З мислями значав. Матінко Боже, прошу тебе, постав свою ногу на її голову сатани, постав свою ногу. Бо так казав Отець Небесний, що прийде діва і породить сина, ти блищається на її п'яту, не зітре тобі голову. І так сказав, постав свою ногу, зітре йому власть, силу і голову. Значить, і він одразу вона постояла. І так, я тільки в місті, бо там душила не була. А той дух, ні, вже не на землі лежить, не можу голову підняти вверх. Ні, тільки не це, тільки не це. І це таки закінчилося, а та я включилася з Москви, жінка. І так, Господи, як було на корінах, так піднялася до подолка, головою вперлася в подолок. І руками дивиться на Олену, кричить, Господи! Ну, і почав тікати. Там полковник з Риги привіз свого сина. Він побачив її, у двері побіг. Я ще йому крикнув вслід. Каже, ей, защитник родин, ти куди? А він вже не оглядався, пішов, побіг. Професор був з Львова теж побачив, значить, розбігатися. Ну і тепер так високо. Як ти її знімеш? На якій мові не буде звертатися, на такій мові точно відповідає. Як ти знімеш її? Я туди почав по-німецьки.
І нам не сфатерс, он де зонес, он де харі гайс, і загедіду, гірін май, фрімега, шнерлер, фрімега, гейді, кройці, зікріне, віхай, бляйбі, кідерго. І нам де сфатерс, он де зонес, харі гайс. І он такий, як підійомо, так посидив. Ну, вона ту німецькою мовою не знала, то поволі, в Москві. А то, що на якому, то, що я казав. Ти мене поняла, що я казав? Не поняла. Перевести? Я сказав, що во ім'я Отця і Сина Святого Духа, бистро йдеш на гору Гольгоф. Під хрестом. Вони дуже бояться Христа на Гольгофі. Тепер навіки, бистро! І ми перехрестили. Бо я боявся на той з висоти, як вона впаде, та що вб'ється, скаже, що як комедію ти розігруєш, на моїй совісті буде. Але ти моментально, моментально. І тепер звідки вони мову знають? На любій мові. Там в Могилєві я молився, в Львові я молився. Одної біснувати. Тут прийшли дві біснувати. Так ти їх не бачив. Я тебе, значить, і ті біснуваті, то сумасшедша сила. На арабській мові, на якій мові, тільки до мене говорять. Я, звісно, арабської мови не знаю, всіх не знаю, але трохи знаю там. Чи визнає сучасна медицина екзорцизм? Постоянно визнає. Тільки вони хоч тепер у нас був професор. З Арваницях буде з'їхалися всі екзорцисти, мене попросили. Я мав там конференції. Я так, звісно, не можу сказати не фамілію тої людини. Він професор, психіатр. І казав, що і був теж так екзорцизм, був, то все бачив і з нами. Він як виступав, то сказав, що 70% серед психічних хворих є біснуваті. І каже, то чого ж ви так не кажуть, да. Одним словом, робота мусить бути. Дякуємо вам. Але то, що, не те, що ми там що скриваємо, чи що, така є правда. Тому що, і тепер одне. Скільки то вийшли, звільнилися, виходили заміж, маю свої дітей, маю. Ніхто би не подумав, що йде щось таке було. Буває, довго треба молитися. Буває, що до 2 років, менше, більше. Ваші поради християнам? Дешуткуватися сатаною. Він безпощадний. Він страшно ненавидить Бога, людей нікого. І от такі приходять до мислі. Почепляється там тільки і не дає спокою людей. Такі секс, секс, секс. І до того доводить, що чим далі, тим хуже. Або вбити, вбити, вбити. Або, що вони ходять, що вони ходять? Клине, клине, клине. Це споневолені сатана. Є біснуваті, є споневолені і переслідувані. І треба просто розпізнати, що то все є дьявольське, але розпізнати людей, що є там в них, які ситуації вони є. Дякуємо. Прошу.